приємно те, що в районі вже реформу сприймають як щось потрібне. Що значить достатньо інформації на рівні району, на рівні області. Але зазначу те, що недостатньо інформації на рівні держави в засобах масової інформації. Люди просто дивляться канали і там не бачать цієї інформації. І вони думають, що ми щось їм нав'язуємо, не зрозуміло що. Але керівництво, як голови сільські, міський голова і районна влада, і хто буває на нарадах, розуміють і ніякої немає такої психологічної напруги і чогось такого негативного в районі. Я думаю, що вона пройде, але ж вже не від нас залежить, як буде голосувати обласна рада і депутати обласної ради.